Полтава завжди була колискою традицій, і сьогодні ми починаємо святкування Дня міста з нашої нової традиції Полтави вишиваної. Це парад вишиванок, на якому кожен полтавець, кожна полтавка, кожен маленький полтавець виходить у нашому національному вбранні у вишиванці. Дуже приємно, що з кожним роком це свято відбувається зі ще більшим і більшою кількістю людей. Я впевнений в тому, що ця традиція, яка зародилася в Полтаві, вона обов'язково буде продовжуватися. Це буде наймасовіший захід у переддень Дня міста. Це свято відгукується у серці. Це свято генетичного коду нашої нації. Це свято душі, бажання ходити на такі свята закладено нашими батьками, моїм батьком. Це вже не перший раз, але для мене воно означає дуже багато, тому що це свято нашого міста, свято нашого, мабуть, колективу, тому що це наша традиція приймати в ньому участь. Сьогодні будете танцювати, виступати? Так, будемо. Що? Дивіться на нас і аплодуйте обов'язково. Це моя улюблена вишиванка, вона ніяким чином не відрізняється, там немає якоїсь своєї там особливої суперісторії, але колись мені подарувала її одна бабуся у Полтаві, от я її ношу з великим задоволенням. Як ви розумієте, подовжую служби на день народження, там, на інші свята, там, бо, як правило, дарують, особливо в Полтаві, коли тут день народження святкую, дарують мені там неймовірну кількість вишиванок і повністю білу решетилівську, там і якісь буковинські з такими яскравими, красивими квітами, там, мальвами, трояндами, там, з вибиті, вишиті, наклеєні з персональними написами, з привітаннями, але це така проста, вона там скільки гривень, 150 коштує, да. Вона мені як до душі, і до тіла, і близька, і зручна, і невиразна. Це особливо дорога для мене вишиванка, тому що цю вишиванку вишивала моя дуже близька людина для мене. Це був подарунок на 30-річчя, і відповідно, якби це для мене дуже дорогий подарунок. Відповідно, сьогодні спеціально одів саме неї.